Якщо говорити про пріоритети, от знову ж таки, дуже важливі речі, є частина колег, які вважають, що ТСК – це найважливіший пріоритет. Ми вважаємо, що є інші питання набагато важливіші. Ми вважаємо, що, наприклад, питання забезпечення реальної обороноздатності на сьогодні – це пріоритет набагато важливіший, ніж ТСК, чи по офшорах, чи будь-чому іншому. Тому, наприклад, законопроект про спецконфіскацію – це той законопроект, який для нас надзвичайно важливий, тому що мова йде про 1,5 мільярда доларів, і мова йде про те, що бюджет країни буде переживати складні проблеми, якщо цього рішення не буде. І ми про це постійно говоримо. Але це не означає, що ми відмовляємося від роботи в сесійній залі, тому що більшість, наприклад, більшість, я маю на увазі не просто наша більшість, а більшість парламенту не готова була підтримати цей законопроект. Чи є в нас інший спосіб вирішити проблему конфіскації коштів попередньої влади? Немає в нас іншого способу. Достатньо ухвалено законів. От про це ми будемо, про це ми можемо дискутувати. Тому ми будемо знову пропонувати парламенту повернутись до розгляду цього закону. І більше того, ми вважаємо, що якщо депутат чи фракція не підтримує закон про спецконфіскацію, тут потрібно розібратися, яка мотивація у таких людей, в чому тут у них проблема, може в них є якісь причини, про які вони вслух бояться говорити. Ми не боїмося говорити про те, що закон про спецконфіскацію надзвичайно важливий.